Ми вже розповідали про жахливі умови проживання родини героїчного медика 93-ї бригади Олександра Калія. Док, який рятував життя сотень бійців на фронті, тіснився разом із багатодітною родиною у маленькій комуналці Харкова. Ця історія має дивовижне продовження. Ну это же дети. Для них это было первоначально, тут летали по всей квартире в каждый угол, заглядывали кругом, это самое, там делили, это мое, это мое, это мое. Олександр і його велика родина досі не можуть повірити в своє щастя. Вони – володарі чотирьохкімнатної квартири. Довго не вірилось. Зараз уже потихоньку привикаю. Ніколи не було своєго, а тут на. Бум. Фантастично виглядить. Опа, заходите. Коли наша знімальна група завітала в гості до родини Калія, навесні 2016 року ми були просто шоковані. Олександр міг лише боком пройти до житлового приміщення, яке на дві частини розділяла шафа. Тут, по ідеї, повинна була бути столова, але так як речей дуже багато, він потихоньку превратився в склад речей. Док з дружиною і трьома доньками ледь вміщалися в 17-метровій кімнаті. Ось моя кровать. Ось це Сашина. Вони вдвоєм наверху сплять. Ось це Нікіна і мамина. А у папи окреме місце. Розложити нереально, тому що якщо розложити, воно ж сюди виходить, тоді місця взагалі немає. Два ліжка і стіл. Робочий і кухонний водночас. Мама кушає стоя, тут, як звичайно ставлять, я тут кушаю. Ну, діти або тут, або там на руках тримають тарілки. Ми всі не поміщаємося. Я іноді тут пішла на спільчики уроки. За півтора роки в АТО док надавав допомогу і врятував близько 200 бійців. На війні Олександр Калій у складі 93-ї бригади штурмував Піски. Після війни – чиновницькі кабінети. Втім, усе марно. Міська влада і, зокрема, мер Харкова Геннадій Кернес залишилися глухі до житлової проблеми багатодітної родини. Натомість нагострили вуха соціальні служби. Вони пригрозили відібрати дітей, якщо батьки не вирішать питання з квартирою. В середині января ко мені позвонив телефон. Вас безпокоїть соціальна служба міста Харкова. Ми побачили репортаж, де, а тоді знімали репортаж про мене, де ви з жіною і з трьома дітьми проживаєте в кімнаті 17,5 квадратів. Я кажу, є таке. Если вы в течение полугода ничего не сделаете, будет создана комиссия, которая приедет, посмотрит на проживание. Если условия не будут соответствовать нормам, то детей заберут в детский дом. І тоді військовому медику почали допомагати засновники Ордену «Народний герой». Волонтери Андрій Боєчко і Юрій Кубрушко перші зробили внески і розмістили пости у Фейсбуці з закликом допомагати багатодітній родині придбати житло. Док ретельно відкладав усе, що надходило на картку. Ну, так от і насобиралася, собственно говоря, сума. Плюс більшу частину грошей дав незвісний, це будемо його так називати, спонсор, который жил на Украине, сейчас, я так понимаю, он живет в Канаде. И наприкінці літа Олександр із родиною в'їхав в нову чотирьохкімнатну квартиру. Ну, сейчас маленькую экскурсию приведем. Это первый коридорчик. В той стороне у нас кухонька. Она небольшая. Сюда, если пройти, здесь у нас зала. Детворе раздолье, конечно. Там они на двух квадратах ютились, а тут теперь есть даже где побегать. Здесь уже сделали ремонт, осталось только повесить багеты. Здесь родительская, почему? Потому что здесь выход на балкон, чтобы у детворы не было выхода на балкон. Здесь у нас детская. Главное, что скелет есть, а все остальное уже потихонечку соберем. Квартира ще має дуже вдале розташування. Поруч знаходиться і школа, і дитячий садок. Та садик. Ця історія вкотре доводить. Не діє держава, допоможуть волонтери.
А українці – люди з великим серцем, готові прийти нашим воїнам на допомогу у скрутний момент.